Пане Владиславе, повірте, що низькі укліни вам і всім городянам за те, що ви тримаєтеся, і це у всіх викликає величезну шану просто, і в мене теж особисто. Пані Наталя, я хотів би десятий раз задати питання мешканцям інших областей. Львів'янам, івано-франківцям, хмельничанам, тернопільчанам. Задайте собі питання. Путін зайшов в Україну, щоб завоювати Чернігів? Якщо так, це все дуже тоді просто. Якщо йому потрібна Україна, тоді всі українці, в першу чергу, звісно, чернігівці, але і нам треба всім об'єднатися і давати опір. Не дай Боже, не треба повторити помилку мою особисту, я в ній зізнаюсь на весь світ. Я як керівник сприймав АТО колишнє. Да, мені прикро і боляче, і ми допомагали сім'ям загиблих, але все одно і я, і чернігівці вважали цю війну десь далеко, десь там, а ми тут жили звичайним життям, по суті. Сьогодні, давайте говорити відверто, так само живуть інші області, які вважають, що ця війна десь далеко, вони дивляться новини, і життя йде своєю чергою, працюють заправки, працюють заклади громадського харчування, працює бізнес, і все прекрасно. То я би просив просто не повторювати цих помилок, тому що Путін завтра буде у них, в цих областях. Чи у вас підтримка інших мерів, інших міст? Чи ви з ким спілкуєтесь, чи ні? В мене є. Я не хочу виокремлювати. Я дуже вдячний окремим мерам за той зв'язок, який у нас є. Я неодноразово називав їх. Я не хочу казати, що в нас там з кимось нема зв'язку, чи хтось більше допомагає. Ті всі, хто допомагають, я особисто їм дуже вдячний. Я розумію, що всі мери займаються, в них багато своїх проблем. Але деякі мери, які заявляють, що місто на межі, ми вже прийняли 200 тисяч біженців там і так далі, то, будь ласка, подивіться наші фотографії, коли ми не встигаємо закопувати гриби. Просто не встигаємо їх робити навіть. У нас черга в моргах. В моргах стоять рефрижератори. Тому, знаєте, в кожного свої клопоти і в кожного свої проблеми. Єдине, що я до цих мерів звертаюся, що якщо приїздять до вас в ваші міста, шановні мери, яким дуже важко, і звісно, це важко, тому що більша кількість людей, і це організаційно дуже важко, то хоча б ваші мешканці не піднімали в 5 раз ціну для наших біженців, якщо це торкається жінок з дітьми. Оце є також питання, яке, між іншим, варто було би на такому рівні в кожній громаді розглянути, що це соромно просто, що в окремих областях з тисячі доларів квартира вже сьогодні здається в оренду за 5 тисяч доларів. Це просто соромно українцям це робити. Пане Владиславе, я знаю, що дуже тяжко, але я вам хочу сказати, що різні люди. І, різні, так було так. Завжди. Хтось заробляв заробляв і під час Другої світової війни. Я розумію це.